стрімко добігає завершення. Вівторок, 22 березня, другий робочий день тижня поточного. Найближчі 20 хвилин інформаційний підсумок доби, що минає, у викладі журналістів телеканалу «Миколаїв». В студії Павло Москальов і про головне насамперед стисло. Російський суд визнав українську льотчицю винною, засудив до 22 років колонії. В Миколаєві на базі обласного краєзнавчого музею «Старофлотські казарми» створять парк тоталітарного режиму. Патрульна поліція Миколаєва зупинила металеве розграбування заводу імені 61-го комунара. Ну, а тепер про це та інше більше. Отже, Надію Савченко визнали винною та засудили на 22 роки колонії. З них за вбивство – 18 років, замах на вбивство мирних громадян – 4 і штраф – 30 тисяч рублів за незаконний перетин кордону. Російський суд визнав винною українську льотчицю в посібництві у вбивстві російських тележурналістів, замаху на життя телеоператора Віктора Денисова, а також у незаконному перетині кордону. При цьому суд зняв Савченко звинувачення в обстрілі мирних жителів Луганської області. Почувши слова представника ФМІДи, що виправлення Савченко можливе тільки в ізоляції від суспільства, Надія заспівала «Ой, судді, судді, ви мої» на мотив української народної пісні. Російським судом було враховано всі докази прокурорів та свідків у справі, проте доказову базу адвокатів відкинули. Також не взято до уваги те, що льотчиця є народним депутатом України та делегатом ПАРЄ. Адвокат Савченко Марк Фейгін заявив, що звернувся до робочої групи ООН з довільних затримань та до спеціального доповідача ООН з прав людини. Сама Надія вирок суду не визнає та апеляцію подавати не збирається. Тим часом президент України Петро Порошенко прокоментував вирок російського суду щодо Надії Савченко та заявив про готовність обміняти її на затриманих на Луганщині ГРУшників. Судовий процес у Росії Порошенко назвав ганебним судилищем, наголосивши на тому, що Україна ніколи не визнає вироку. Під час зустрічі на найвищому рівні в нормандському форматі я неодноразово піднімав питання звільнення Надії та інших українських заручників. Президент Путін тоді заявляв, що після так званого судового рішення поверне Надію Савченко Україні. Настав момент виконати цю обіцянку. Десяток активістів біля управління Служби безпеки України в Миколаївській області. Люди долучилися до всеукраїнського мітингу проти діяльності Віктора Медведчука та проросійських організацій. Медведчук під арешт! Медведчук під арешт! Активісти зібралися з плакатами та прапорами. Говорять, що саме ця людина розгойдує ситуацію в країні. Крім того, в Миколаєві відкрито діють послідовники Віктора Медведчука та поширюють ідеї так званого «руского міра». Один із організаторів проросійських движень на території Донбасу, і можна вспомнити діяльність його ж організації два роки назад в Миколаєві, коли сторонники українського вибору участвували в проросійських мітингах, потім поїхали воювати на Донбас. Проти цього, проти всього антиукраїнського, тому ми будемо вести боротьбу з ними на будь-яких фронтах. Миколаївські протестувальники стверджують, за допомогою такого заходу закликають СБУ звернути увагу на сепаратистські заклики в нашому місті та перешкоджати їм. Щоб вони зайнялись, наконец, своїм прямим ділом – чистка сепаратистських унітазів. От всего грязного, всего неукраинского, всего сомнительного, которое ставит под сомнение существование нашей страны. Мітинг під СБУ відбувався доволі спокійно, хоча були суперечки з випадковим перехожим. Однак до бійки не дійшло. Тим не менш, ніхто зі співробітників Служби безпеки до мітингувальників не вийшов. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві створять парк тоталітарного режиму. Про це сьогодні заявив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Мєріков під час візиту до обласного краєзнавчого музею «Старофлотські казарми», на базі якого, власне, і діятиме парк. У новоствореному музеї зберігатимуть демонтовані в рамках декомунізації пам'ятники, які мають культурну цінність. Очільник області ознайомився з макетом майбутнього парку, котрий буде розміщено у дворику обласного краєзнавчого музею. Я хочу сейчас, чтобы специалисты и
архитекторы проработали данный проект, предоставили его на обсуждение общественности, и после этого мы приступим к реализации. Вже до п'ятниці має бути готовий проєкт майбутнього музею під відкритим небом та визначена проєктно-кошторисна документація. При цьому Вадим Меріков запевнив, що на створення парку не будуть використані бюджетні кошти. Територія музею, в принципі, дозволяє розмістити пам'ятники історії. Територія около 3 гектар, але необхідно принять решение, какие памятники необходимо, так сказать, установить. Також у парку тоталітарного режиму зберігатиметься пам'ятник Леніну, демонтований 22 лютого 2014 року. Його мають реконструювати. За словами директора музею, за рік його відвідує понад 116 тисяч миколаївців та гостей міста. Серед експозицій представлені не тільки історичні моменти минулих століть, але й події сучасності. Мета існування парку, перш за все, повчальна для майбутніх поколінь, свого роду символ правди про тоталітарно-комуністичний режим. Всього в області близько 80 пам'ятників, які демонтовані або будуть демонтовані в рамках декомунізації і які мають культурну цінність. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Питання функціонування приміських та міжміських обласних маршруток, зупинки яких розташовані біля Миколаївського автовокзалу, давнє і складне. З одного боку, самі пасажири рідко переймаються питаннями легальності перевезень, а з іншого, громадськість міста вже неодноразово зверталась до влади з вимогами навести лад у галузі перевезень. Квиток в касі міського автовокзалу можна придбати без жодних проблем. Автобусними маршрутами охоплені всі напрямки по області. Проїзний документ встановленого зразка можна придбати у день поїздки, а можна забронювати заздалегідь. В білеті інформація для пасажира по рейсу, платформа прописується, названня рейсу, номер рейсу. Також в станційному білеті включен страховий збір. А також інформація про перевозчика і страхової компанії. Квиток є фіскальним документом, який свідчить, що пасажир сплатив необхідний податок. Це фіскальний чек, який проходить через налогову інспекцію. У нас касові апарати оборудовані модемами, і кожна операція проходить одразу через модем, йде відчіт в налогову інспекцію. Натомість у касі маршруток, що знаходяться поряд, питання про квитки на проїзд адресували до водія. Зазвичай водій на вимогу видає ось такий білет. Відповідно до встановлених законом норм, цей проїзний документ не є таким по суті. Цей білет має бути, перед тим, як віддати його на руки пасажиру, цей білет має бути заповнений. Заповнен по кілометражу. Тут має бути написано від станції до станції, номер рейсу, відправлення і дата продажі водителем або станції цього білету. Ззаді має бути штамп страховщика, інформація про страховщика, тут це є, і штамп перевозчика. З одного боку, квиток як офіційний документ, що посвідчує право на проїзд, гарантує пасажирові обумовлений час відправлення і режим руху. Не по наповнюваності салону, а відповідно до розкладу руху. А ще містить інформацію про страхування. По цьому білету, я не знаю, він пустий. Якщо тут наступить страховий випадок, кому платити і за що, непонятно взагалі абсолютно. За великим рахунком, квиток – це звітність, точний облік пасажиропотоку і прозорі податкові питання щодо діяльності перевізників. Саме це – прозорість і законність діяльності компаній-перевізників, які працюють біля автовокзалу, належний контроль пасажиропотоку, а відповідно і відрахування всіх передбачених платежів і зборів, привертають увагу громадськості, яка вже ініціювала ряд звернень до контролюючих органів. Адже мова йде не лише про комфорт і безпеку руху для пасажирів, але й про наповнення місцевих бюджетів. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в обласній державній адміністрації відбувся відкритий конкурс на заміщення вакантної посади начальника бюро судово-медичної експертизи комунального закладу області.
Конкурс оголосили за розпорядженням голови Миколаївської обласної державної адміністрації Вадима Мєрікова. Відбір передбачає два етапи – відкриту презентацію з подальшою дискусією, другий – закрита співбесіда. Процес прийняття заяв тривав протягом місяця. Своє бажання очолити комунальну установу виявили дві людини – Ольга Дерюгіна та Сергій Косицький. Кожен з них має за плечима достатній досвід та відповідну кваліфікацію. Втім, на шляхи розвитку закладу дивляться по-різному. Ольга Дерюгіна сьогодні виконує обов'язки начальника бюро і запропонувала комплексні заходи щодо вдосконалення установи. Вона ж нагадала присутнім про безпосередню участь у пошуку таких необхідних сьогодні закладу коштів. В травні 2015 року, коли був об'явлений конкурс на розвиток Миколаївської області, у якому за моєю ініціативою ми брали участь, та наш проєкт знайшов відгук і на розвиток і вдосконалення судово-медичної служби на 2016-2017 роки було виділено 1 880 000 гривень. У нас не оформлена земля, яка є у нас в зданні, не передані окончательно території, які можуть бути нами використані. Тому зараз, на сьогоднішній день, ми ведемо переговори по тому, щоб зробити документи по землі, привести їх в відповідний порядок і все-таки вирішити питання з передачею зданий зі спеццентром і оформлення їх надлежащим образом. На погляд Сергія Косицького, новому керівнику, варто було перейнятися юридичними аспектами діяльності бюро і приведення їх до вимог діючого законодавства. Залучення позабюджетних коштів вважає безперспективним, мовляв, лише державна підтримка кардинально виправить ситуацію. Базові питання – тут, звісно, потребують серйозної роботи з боку держави, місцевої влади обласної. Нагадування начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації про історію чорних трансплантологів викликало у Сергія Косицького гнів та негативну реакцію. Нагадаємо, років зо 5 тому прізвище Сергія Косицького та очолюване ним обласне бюро судово-медичної експертизи пов'язували із незаконним продажем людських біоматеріалів та органів. Значить, жодного кримінального провадження в мою адресу не було, жодного, жодна справа в мою ім'я до суду не надходила. Було проведено серйозне слідство на рівні головного управління СБУ України по поводу тієї історії про чорну трансплантологію. І я вважаю, що Миколаївське бюро з честю вийшло з цієї ситуації. Наступний етап конкурсного відбору – співбесіда. Вона відбудеться наступного дня. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Патрульна поліція Миколаєва завадила вивезенню металу із території суднобудівного заводу імені 61-го комунара. Деталі в наступному сюжеті. Як повідомила прес-служба поліції, вантажний мікроавтобус білого кольору був затриманий під час виїзду з території державного підприємства. Зі слів заявника, в автівці міг знаходитись вкрадений на заводі метал. Зрештою, здогадка підтвердилась. Неодноразово надходили звернення стосовно того, що ведеться розкрадання майна. Фактично доводиться завод до руйнівного стану, з якою метою всі розуміють. Після затримання мікроавтобус було доправлено до центрального райвідділу поліції, де слідчі провели обшук. В результаті у вантажному відсіку був виявлений кольоровий метал, за попередніми даними – мідь, бронза та латунь. Водій мікроавтобусу заявив, що документи на вантаж є, їх справжність перевіряють правоохоронці. Під час обшуку були присутні депутат обласної ради Олег Мудрак та народний депутат України Олександр Жолобецький. Нардеп надав принципову оцінку ситуації. Это не первый случай, и вы, горожане, об этом знаете, я об этом неоднократно заявлял. Мое субъективное мнение, что продолжается разворовывание по-прежнему завода, и нынешнее руководство этому способствует. До речі, це вже не перший випадок вивезення металу зі суднобудівного заводу. Активісти і депутати за фактом крадіжки написали заяву в прокуратуру. Мікроавтобус з речовими доказами опечатано. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві військовий врятував рибалку, який мало не потонув в річці Інгул. Інцидент стався неподалік від моста на півострові Аляуди. Відео рятувальної операції виклали в мережу інтернет.
Літній чоловік рибалив на надувному човні, коли його почало відносити від берега сильною течією. Рибалка не помітив троси, що тримали міст, вдарився об них спиною, вилетів із човна і опинився в крижаній воді. Людина була вимушена близько півгодини триматися за трос моста, щоб не піти під воду. До того ж, на рибалці був бушлат, який просякнув вологою і тягнув на дно. Окрім іншого, рибалка примудрявся тримати ногами човна, щоб його остаточно не знесло течією. В цей час повз проїжджали військові, котрі помітили літню людину у воді. Вони одразу взялися рятувати чоловіка. Один з військових за допомогою тросу дістався до потопаючого і допоміг йому забратися у човен, а потім доправив потерпілого до берега. Згодом з'ясували і ім'я рятівника рибалки. Їм виявився морпіг Олег Котельніков. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До Вознесенської виправної колонії з благодійним концертом завітала фінська співачка, лауреат Євробачення Ніна С'юзен-Астром. З концертами зірка гастролює Україною з початку 2000-х років, виступаючи перед тими, хто відбуває покарання. Концерт відбувся за ініціативи Української міжконфесійної місії «Духовна і благодійна опіка» в місцях позбавлення волі та за сприяння Державної пенітенціарної служби України. Подібний захід у виправній колонії пройшов вперше, тож викликав зацікавленість не лише засуджених, а й співробітників закладу. Попри язиковий бар'єр, співачка намагалася донести до глядачів зміст своїх пісень про милосердя один до одного, важливість підтримки близьких людей, розуміння та виправлення життєвих помилок. На знак подяки зірка отримала квіти і вдячність від засуджених. В свою чергу Ніна Астром влаштувала своїм глядачам автограф-сесію, а в виправній колонії співачка подарувала свої диски з власним підписом. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Справжній шансон прекрасний. Аби довести це до Миколаєва, завітали представники гурту «Дьюз Франце». В рамках циклу заходів під назвою «Французька весна» хлопці запропонували миколаївському слухачеві кавери на пісні найвідоміших співаків своєї батьківщини. Ів Монтан, Джо Десен, Едіт Піаф. Гості з Франції підготували понад 20 номерів найвідоміших шансон'є світу. Ідея запросити співаків до нашого міста належить представникам громадської організації «Французький альянс». В рамках візиту учасники гурту зустрілися зі студентами університету імені Петра Могили, аби розповісти про себе та свою країну. Ми з юга Франції, недалеко від Тулузи, приїхали сюди по приглашенню Альянс Франсез, міста Одеси, і виступаємо сьогодні у вас. Під час зустрічі студенти в переважній більшості цікавилися життям у Франції, побут, традиції, звичаї. Не залишили вони поза увагою і справжній шансон, адже у класичному розумінні це французька естрадна пісня із домішкою кабаре. Мне очень хочется, чтобы жители города Николаева вообще поняли, что означает слово «шансон». Потому что под словом «шансон» понимают очень грустные, если не сказать гнусные песни, которые исполняют в маршрутках. Студенти університету в найближчому майбутньому візьмуть участь у кінофестивалі французького кіно в Одесі. Такі самі заходи відбуватимуться і в інших містах України – Київ, Харків, Львів. Ми стараємося працювати разом з Одеським альянсом, так як він більш крупний. В принципі, ми зараз обговорюємо фестиваль, кінофестиваль, проведення його також в Миколаєві. В рамках співпраці університету із громадською організацією «Французький альянс» тут готують ще кілька тематичних заходів. Зокрема, кульмінацією французької весни стане презентація вистави за оповіданням Марселя Еме. У ній братимуть участь лише студенти. Денис Іванов, Максим Семененко, телевізійні новини Миколаївщини. Новини спорту. В Одесі відбувся 7-й міжнародний марафон «Самоперевершення-2016», в якому брали участь більш ніж 550 спортсменів з України, Молдови, Румунії, Швеції та Росії. Марафонська команда «Шрі Чінмоя» запропонувала учасникам кілька дистанцій. Забіги проводились на 4 кілометри 200 метрів, 21 кілометр та 42 кілометри. Після реєстрації марафонці вийшли на старт траси «Здоров'я». До речі, по всій трасі бігунам допомагали волонтери, а також звучала етнічна музика, аби налаштувати спортсменів на потрібний лад. Миколаївщину на марафоні представляв учасник з Новобузького району Павло Чупіра. Під номером 173 він пробіг на півмарафон 21 кілометр за
1 годину 37 хвилин, чим покращив на 5 хвилин свій результат минулого року. З таким досягненням посів 70-те місце у загальному рейтингу та 14-те місце у своїй віковій категорії М40. Вітаємо Павла із самоперевершенням та бажаємо йому нових спортивних досягнень. Олена Міщенка, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. Ось і все. Такими побачили новини вівторка, 22 березня. Журналісти телеканалу «Миколаїв», попри всю складність нашого життя, інформаційники телеканалу «Миколаїв» залишаються в прямому ефірі. Ми працюємо для вас щодня 5 разів протягом доби. Залишайтеся завжди з нами. Ми працюємо для вас. До зустрічі в ефірі.